Вітання всім глядачам телеканалу «Віта». Ви дивитесь програму «На часі». Українці обрали новий парламент з надією на те, що вищий законодавчий орган зрештою почне працювати для людей. Серед новообраних депутатів чимало вінничан, близько 18. Восьмеро з них є мажоритарники, яких обрали на округах Вінницької області. Один з них – наш сьогоднішній гість. Саме він увійшов в топ-десятку кандидатів, за яких віддали голоси найбільше українців. Отож, мій співрозмовник – народний депутат України Олександр Домбровський. Вітаю вас, Олександр Георгійович, у нашій студії. Вітаю. Олександр Георгійович, ви вже не кандидат, ви вже депутат Верховної Ради. ЦВК офіційно визнала вас депутатом. Я вас з цим вітаю. Ну і з переконливою перемогою також. Але я хочу сказати, що статус народного депутата ми отримаємо, восьмого скликання ми отримаємо тільки після прийняття присяг у стінах Верховної Ради. Так що сподіваємося, що цей процес надовго не затягнеться. Але разом з тим я хотів би, перш за все, сказати, що я з величезною відповідальністю відношусь до результатів виборів. І, звичайно, я хочу щиро подякувати вінничанам і жителям Вінницького району, і Вінницької області за довіру, за підтримку. І, розуміючи відповідальність народного депутата України, хочу ще раз підтвердити, що буду робити все для того, щоб максимально допомагати вінничанам, Вінниці, Вінницькій області вирішувати ті проблеми, які у нас є в цих непростих, складних військових і соціально-економічних обставинах. Ще раз щиро дякую. Понад 50% виборців 11-го округу віддали голоси саме за вас. Цього разу, якщо ми говоримо про Вінницю і результати волевиявлення вінничан і дані екзитполу, майже абсолютно співпали. Ви взагалі розраховували на таку підтримку виборців, ну, якщо говорити про Вінницю безпосередньо? Ну, знаєте, скажімо так, знаєте, до дня голосування і політологи, і експерти говорили про те, що, можливо, 11-й округ стане своєрідним Сталінградом. Їхні прогнози не справдилися, і розрив між першим і другим місцем у 40% не дає підстав сумніватися у вашій перемозі. Я хочу сказати про дві речі. Перше, що нічого кардинально відмінного від виборчої кампанії Олександра Домбровського і кампанії в 2012 році і в 2014 році не було. Ми так само разом були командою в 2012 році, як і в 2014, так само разом з Петром Порошенком, з Володимиром Гройсманом. По великому рахунку, програмні засади того, про що говорив Домбровський в 2012 році, і в 2014 в багатьох позиціях збігається. І в мене є соціологічні дослідження 2012 року і, звичайно, 2014 року, які не надто відрізняються. І очікування, які у нас були в 2012 році, вони співпадають з тими очікуваннями, які ми отримали, результатами, які отримали в 2014 році. Просто ціла така система провокацій, я би сказав, чорного брудного піару, який був в 2012 році, він переколотив і дав, на жаль, ті результати і ту некрасиву таку ситуацію по 11-му окрузі, яка була. Але разом з тим, я ще раз хочу сказати, що в 2014 році ми зробили відповідні уже висновки, зробили роботу над помилками, щоб не дати можливість організувати провокації і підготувати провокації. До речі, я можу сказати, що провокації в цьому році готувалися, тому що, знову ж таки, за два дні до виборів в ЦВК хотіли внести зміну по голові окружної виборчої комісії як по 11-му на попередніх виборах за два дні до дня голосування. Так само, як це було в 2012 році. Просто в 2014 році ми не дали зробити, сплюндрувати ті процеси, які відбувалися, які повинні були бути чесними, прозорими, об'єктивними. От і все. Ви знаєте, але, як на мене, така довіра людей в цьому році – це результат вашої роботи впродовж цих двох років депутатської діяльності. Це немаловажливо. В мене непрості два роки були депутатської діяльності. Можливо, протягом своєї політичної кар'єри це були два самі складні роки. Тому що витримати, коли той тиск, який був від режиму Януковича, коли в тебе забирали мандат, коли проводили обшуки в квартирі твоїх помічників, коли в тебе проводили обшуки, і коли був шалений тиск, ви знаєте, це дуже непросто. І коли ти зайшов в парламент, а потім тебе викинули з парламенту, забрали в тебе абсолютно безапеляційно, абсолютно поза межами Конституції мандат, і потім після Революції Гідності повертатися і знову таки відновлювати якби статус народного депутата, повірте, це не дуже просто. Але я хочу звернути увагу на те, що
все те, що я обіцяв в 2012 році, як би складно не було, яка б кампанія не була, я протягом цих 2 років виконав. Не дивлячись на те, що я не був в парламенті, в мене приймальня працювала постійно. Ми проводили прийоми громадян і в Вінниці, і в селах. Ми старались допомагати максимальній кількості людей, які до нас зверталися. Звичайно, ми не вирішили всіх проблем, з якими до нас зверталися. Але те, що ми це робили щиро і максимально викладалися, ну це є правда. Я ще раз хочу сказати, я щиро дякую вінничанам за підтримку. Тобто, якщо ваші виборці хочуть звернутися до вас, вони можуть приходити в громадську приймальню. Нагадайте, де вона знаходиться? У мене працює так само, як і працювала, громадська приймальня в центрі міста за адресою Соборна 50. Це 2-й поверх, кабінет, якщо не помиляюсь, 211-й. І кожен робочий день з 9 до 6 години там працюють мої помічники, там працюють юристи, які надають безкоштовну допомогу будь-кому, хто звертається до народного депутата Домбровського. Щиро запрошуємо, будемо раді допомогти. Олександр Георгійович, говорячи про склад Верховної Ради 8-го скликання, він, м'яко кажучи, не однорідний. Дуже багато журналістів, комбатів, радикалів. От на ваш погляд, наскільки оця Рада, вона є дієздатною з точки зору законотворчої діяльності? Чи здатна вона взагалі виправдати сподівання мільйонів українців? Складне запитання. Так, тому що тільки так, час, багато нових облич, це знаєте, правда. Знаєте, тільки час розставить крапки над «і» і дасть відповідь на ваше запитання. Але разом з тим я можу сказати те, що Верховна Рада оновилася і багато нових облич – це дуже добре. Те, що мені подобається – що молоді, я би сказав, народні депутати або нові народні депутати, які прийшли в Верховну Раду, ті, з якими я спілкувався, встиг поспілкуватися, у них гарять очі. Можливо, вони в багатьох питаннях ще не розбираються, можливо, вони не розуміють, що таке написати проєкт закону або як працює державна система, але у них гарять очі. І мені здається, оцей патріотизм, ця позитивна енергетика до змін. І знаєте, от така достатньо напружена ситуація, яка є сьогодні в країні в зв'язку з реальними військовими діями на Сході, яка об'єднала і зробила із України не просто країну, а таку потужну монолітну націю, оця національна енергетика, вона заставить і змусить всіх нас в українському парламенті 8-го скликання достатньо ефективно працювати. Принаймні, мені б хотілося в це вірити, і принаймні я все для того зроблю, щоб український парламент був професійний. А як ви оцінюєте люстраційні процеси, які наразі форсують нові обличчя? Я оцінюю дуже неоднозначно. Я вважаю, що той закон, який ми прийняли в Верховній Раді під таким шаленим політичним тиском, коли Верховну Раду обкладали шинами і підпалювали, і коли ми голосували, на жаль, в умовах політичних певних обставин ми не бачили кінцевого варіанту закону про люстрацію. Він сьогодні має свої позитивні плюси, це без сумніву. Але, на жаль, він має на сьогоднішній день і мінуси. Мінуси, на мій погляд, заключаються в тому, що інструмент люстрації, як мені здається, пробують деякі, в тому числі державні структури, використати як політичний інструмент, особливо передвиборчий. Тобто викидають професіоналів із системи тільки за те, що вони можуть підпасти під закон люстрації. І системи військової, Служби безпеки, управління внутрішніх чи Міністерства внутрішніх справ, державних органів влади випадають велика кількість професіоналів. І це для мене найгірший критерій, найгірший параметр. Тому що для того, щоб зробити реальні реформи в Україні, для того, щоб змінити, нам не тільки потрібні нові обличчя, це дуже важливо, але нам потрібні суперпрофесіонали. Нам найкращі державні менеджери, які мають досвід, вони нам повинні сьогодні допомагати змінювати країну. Але якщо ми їх випльовуємо, викидаємо із системи, якщо це заслужено, якщо людина не професіонал, якщо вона корупціонер, якщо вона зрадник, це нормально. Але якщо вона професіонал, якщо вона 10 чи 20 років чесно відпрацювала в державній системі, має бути домінуючим. Тому я якби достатньо неоднозначно відношусь до тих реальних процесів, які сьогодні відбуваються. Я підтримую позицію президента, що закон про люстрацію треба внести зміни для того, щоб не втрачати професіоналів. І, можливо, саме головне, я вважаю, що, знаєте, політичний інструмент – це може бути сокира велика, а може бути лазерний скальпель. Я вважаю, що закон про люстрацію – це повинен бути лазерний скальпель, якою робити, ну, такі
дуже точні операції, а не бухкати обухом по голові і в такий спосіб просто вбивати людину. Говорячи про вибори, на них було чимало сюрпризів. Це перше місце Народного фронту, і високий рейтинг Самопомочі, і виліт Свободи, і неочікувана підтримка блоку опозиційних сил. А що вас найбільше вразило на цих виборах? Ви знаєте, мене в позитиві вразило те, що було достатньо багато інформаційних хвиль піднято, що нам не потрібні вибори в умовах війни, що президент не правий, що він оголошує вибори, що це дуже великий виклик для держави, тому що буде стрільба, будуть підриви, і буде взагалі твориться Бог знає, що в Україні на кожному виборчому окрузі. І мене в позитиві те, що вибори пройшли спокійно, відносно спокійно, вибори пройшли конструктивно, при всіх нюансах, які є, більше того, вибори з точки зору проблемних округів пройшли краще, ніж вони пройшли при тій монолітній владі регіонівській, яка була в 2012 році. І це мене радує, тому що це говорить про те, що в українського народу сьогодні є величезне бажання перезавантажити владу і мати цю владу ефективну, в тому числі у вигляді нового українського парламенту. Сьогодні тривають перемовини щодо коаліції, коаліційної угоди. Ви знаєте, хто на сьогоднішній день, хто увійде до цієї коаліції? Ну, та інформація, яка... Я не є учасником коаліційних переговорів. Я формую свої пропозиції як людини по певним напрямкам, як народний депутат. Але те, що я знаю, що на сьогоднішній день блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикальна партія, і те, що ми вчора почули, мабуть, разом в програмі Савіка Шустера від Юлії Тимошенко, що сьогоднішнього дня, і вони почали підключатися чи включилися в процес створення коаліції, я вважаю, це позитивний сигнал. Ви вважаєте, туди увійдуть реформатори? Адже сьогодні вже кожен українець розуміє, для того, щоб Україна стала частинкою європейської родини, вона повинна змінитися. Ви знаєте, у нас з вами дуже складне завдання. От щоб ми розуміли. Можливо, моя точка зору відрізняється від точки зору, яка звучить сьогодні на загальнодержавних каналах, але в Україні йде реальна війна. Чи через перемир'я, яке нам потрібно, чи тому, що кожен день стріляють, кожен день вмирають військові, загинуть військові, вмирають мирні люди. І нам потрібно змінити країну в умовах реальної війни. Нам потрібно провести реформи, які завжди дуже болюче проходять в будь-якій країні світу. Тому що кожна реформа має свою ціну. А запас міцності, економічної міцності, фінансової міцності, да, золотовалютні ресурси чи резерви країни, вони практично знаходяться на мінімумі. Тому це дуже складна задача, і мені б дуже хотілося, щоб, скажімо, в Верховній Раді, чому я говорю, коли говоримо про люстрацію, говорю про професіоналів, тільки люди з досвідом, люди з певною системою знань, вони можуть провести в таких умовах необхідні реформи. Тому наше завдання – мати технократичний, дуже професійний уряд, який готовий взяти на себе не просто відповідальність. Взяти відповідальність і потім, щоб тебе критикували, це дуже мало. Нам потрібні результати і ефективні результати. Тому повинна бути ефективна коаліція, ефективний уряд, ефективна Верховна Рада. І саме головне – люди втомилися вірити. От один із, знаєте, от ви задали, от опозиційний блок прийшов, да, це як такий результат неочікуваний. Але це говорить про те, що люди, особливо на Сході і на Півдні, вони мають свою певну таку електоральну симпатію. І вона проблематична, тому що коли практично 10% опозиційний блок, а по великому рахунку вчорашні регіонали, набирають, і якби ще були вибори в Криму, і якби були вибори по всім округам Донецької, Луганської області, прийшли би комуністи, скоріш за все, і регіоналів було б вчорашніх набагато більше. Тому це, знаєте, такі симптоми, які заставляють, повинні заставити народних депутатів, владу максимально зробити швидко, ефективну коаліцію, ефективний уряд і почати давати людям результат. Який, я ще раз підкреслю, в таких умовах, яких знаходиться на сьогоднішній день Україна, давати дуже складно. У Верховній Раді чимало представників Вінниччини, близько 18, як я вже говорила. Чи можна розраховувати, в тому числі від блоку Петра Порошенка, чи можна розраховувати на таке потужне вінницьке лобі та злагоджені дії з боку команди вінничан? Ну, я можу сказати, що і в минулому скликанні ми створили свою групу. Вінниччина, яку очолював Григорій Заболотний. На жаль,
моя особиста участь була мінімальною, тому що я більше практично біля року був поза межами українського парламенту. Але я переконаний в тому, що вінничани об'єднаються в українському парламенті. Я переконаний в тому, що ми будемо максимально консолідуватись в незалежності від політичних наших якихось амбіцій і будемо все робити для того, щоб лобіювати, допомагати, підтримувати рідні Вінницькі області, допомагати місту Вінниці і робити все для того, щоб вінничани жили краще. Які першочергові завдання ви для себе визначили у депутатській діяльності? Ну, ви знаєте, для мене особисто є два моїх професійних блоки, якщо можна так сказати. Перший блок, він пов'язаний з моїми виборцями і жителями міста Вінниці і Вінницького району. Тому головне завдання і основне завдання – це максимально допомагати людям, максимально вислуховувати їхнє бачення, їхні проблеми і пробувати це все трансформувати в ті законодавчі, в нормативні документи, які повинні бути для того, щоб виправляти і вирішити ті проблеми, які є для людей. Тобто, допомога і робота з виборцями – це перший і основний блок, який є для мене, як для народного депутата. З іншої сторони, ви знаєте, що в Верховній Раді минулого скликання я створив міжфракційне депутатське об'єднання за енергетичну незалежність України, яке достатньо ефективно працювало, тому що значна частина постанов уряду, які ми генерували і які ми ініціювали, була саме запропонована нашою депутатською групою, експертним середовищем, з яким ми працюємо, по енергоефективності, по енергозбереженню, по розвитку альтернативної енергетики, енергетичної безпеки. Я можу сьогодні офіційно заявити, що міжфракційне депутатське об'єднання за енергетичну незалежність України буде працювати, продовжувати працювати і в Верховній Раді 8-го скликання. І завдання по забезпеченню енергетичної незалежності держави і енергетичної безпеки не відходять на другий план. Вони навпаки, враховуючи наші дискусії з Росією по газу, враховуючи, що ми з вами більше 4 мільярдів змушені віддати на сьогоднішній день для того, щоб пережити зиму, вона стає більш актуальною. Тому це другий блок, яким я вважаю, що я професійно, разом з командою, разом з експертами українськими буду займатися в українському парламенті. До речі, на багатьох форумах з енергетики нашу область наводять як успішний приклад щодо розв'язання питань з енергоефективності. Який вінницький досвід можна поширювати по всій Україні і що для цього треба зробити? Я вам дякую за це запитання, тому що ми почали цю роботу ще в 2005 році, коли я став головою обласної державної адміністрації. І у нас, по великому рахунку, було багато таких сильних моментів, да, чи сильних сторін у Вінницькій області, але два було головних. Ми займали завжди перше місце по газифікації в Україні, тому що кожен рік ми газифіковували, приблизно прокладали 1200-1500 тисячі кілометрів газопроводів. Люди цього прагнули, і ми максимально старалися допомагати людям. Це дуже важливо. Але з іншої сторони, я тоді розумів, що газ – це дуже зручно, але це проблема. Тому що може наступити момент, коли газу не буде, або ціна його буде така, що нам вигідніше буде використовувати якісь інші ресурси. Якщо ви пам'ятаєте, ми тоді для бюджетних установ, для шкіл, для лікарень, для дитячих садочків, для соціальної сфери почали використовувати котельні на альтернативних видах палива. І солома, і пелети, і дерево, і відходи. Тоді мене дуже сильно критикували, казали, Домбровський замість того, щоб вести Вінницьку область там, в 21 століття, починає вести в 19. Але історична практика, історична правда сьогодні за нами. Тому що той досвід, який ми отримали у Вінницькій області, ті об'єкти, які сьогодні працюють, які дають можливість нам на енергетику тратити набагато менше, ніж ми сьогодні тратимо там, де використовуємо російський газ, дає можливість сьогодні Вінниччину приводити як приклад. І я вважаю, це дуже добре. І те, що сьогоднішня Вінницька обласна державна адміністрація приділяє багато уваги цим питанням, це дуже важливо і дуже правильно. Олександр Георгійович, мені режисери підказують, що майже не залишилося часу в ефірі, але все ж таки не можу не поставити ще одне питання. В засобах масової інформації час від часу з'являється інформація про те, що ви можете стати міністром енергетики. Чи відповідає ця інформація дійсності? В засобах масової інформації постійно появляється інформація, що я можу кимось стати. Я можу сказати однозначно, що я високо ціную довіру, яку мені вінничани надали на виборах до Верховної Ради. І жодного іншого рішення, крім
представляти інтереси вінничан, захищати їх інтереси, працювати максимально ефективно у Верховній Раді на сьогоднішній день у Домбровського немає. Тому я можу заспокоїти, що ні міністром, ні віце-прем'єром, ні послом я не збирався і не збираюся, а буду максимально робити все для того, щоб допомагати захищати Вінниччину, місто Вінницю і людей, які тут живуть. Тому що наше головне завдання у Верховній Раді, тому що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, в парламенті мати ефективну законодавчу владу, яка зробить життя людей кращим. І я для того зроблю свій внесок і буду все робити для того, щоб бути ефективним. Дякую вам, Олександре Георгійовичу, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Я нагадую, що гостем студії був народний депутат України Олександр Домбровський. До зустрічі.